всі, хто виходив з Іловайського оточення, були мужніми синами і донками своєї країни, боролись з ворогом України і загинули достойно, і отримали каліцтво і рану також саме достойно. І тому акцент треба прибрати з того, що вони жертви, і надати йому відтінок самої високої оцінки перших військових і початків добровольчого руху по захисту нашої країни. Тому я раджу, вийшло так, що ми готували паралельні два проекти постанови, тому я раджу за основу взяти саме такий текст, який буде вшановувати загиблих. І буде звучати так, що постанова Верховної Ради України про проголошення в Україні 29 серпня вже днем героїзму та вшанування пам'яті загиблих учасників терористичної операції. З метою належного вшанування пам'яті загиблих учасників антитерористичної операції в Україні, загиблих українських військових та учасників добровольчих батальйонів, увічнення та визнання героїзму на загальнонаціональному та міжнародному рівні, утвердження високої патріотичної культури в суспільстві, виховання молоді поваги до проблеми за незалежною батьківщиною, Верховна Рада України постановляє проголосити в Україні 29 серпня днем героїзму та вшанування пам'яті загиблих учасників антитерористичної операції з метою вшанування безсмертного подвигу українських військових